свята. Ще одну тематичну марку погасили у День Незалежності у всіх куточках України, в тому числі й в Ужгороді. Святкове спецпогашення організували в внутрішньому дворику замку. Вільні, незламні, непереможні. Згідно з назвою та сюжетом марки, місію спецпогашення виконали наші захисники. Я дуже вдячний, що мене це завдяки, це було дуже неожиданно. Я дуже вдячний, що мене пригласили до вас на свято, щоб поставити оцю марку. Дуже дякую, дуже приємно. У мене баротравма, контузія, то зараз знаходжуся в цьому прекрасному місті Ужгород, лікуюся. Я знаходився в бойовій зоні з 27 березня, приймав участь в бойових діях. Слава Україні! В перемозі над ворогом важливо все – і пісня, і вірш, і малюнок. І завдяки спільним зусиллям суспільства, всіх представників, всіх професій, ми досягнемо обов'язково нашої перемоги. І те, що робить «Укрпошта», це надихає наших воїнів на боротьбу, на перемогу. Це не менш важливо, ніж «Хаймерси» і «Байрактари». І так, як наші марки вже знають у всьому світі, то хай нас бояться вороги ще сильніше. І марок також. Поштові марки розлітаються мільйонними тиражами, ідентифікуючи Україну усьому світу. Сьогодні з нагоди Дня Незалежності «Укрпошта» не могла залишитися осторонь такої події. І ми презентуємо сьогодні марку, яка присвячена нашим захисникам. Вона присвячується в першу чергу всім людям в погонах, а також решті українців, які зараз виборюють на фронтах і в тилу, борються з рашистською навалою. Ми билися професійними художниками. Вона виготовлена за ескізами і на прохання «Укрпошти». Вона зроблена в надзвичайно короткий термін, буквально за 2 тижні. Поштовий блок – це, крім, власне, самої марки, художня експлікація навколо неї. Може використовуватись не тільки для кореспонденції, а як художній чи естетичний елемент. Анонсували також довгоочікувану марку про легендарного пса-патрона. Спецпогашення заплановано на 30 серпня.